На Миколаївщині кількість хворих на COVID-19 перевищує 4,5 тисячі. Правоохоронці затримали чоловіка за підозрою у збуті фальшивих грошей. Вітаю! В ефірі новини на Суспільному Миколаїв. У студії Володимир Степанов. За минулу добу в Миколаївській області виявлено 179 нових випадків COVID-19. Всього зареєстровано 4548 хворих. За добу – 3 летальні випадки. У місті Миколаєві за минулу добу захворіло 150 осіб, що складає 83,8% від загальної кількості захворівших за минулу добу. І всього захворіло в місті Миколаїв 3153 особи. Також за минулу добу захворіло в місті Первомайську 6 осіб, в Вітовському районі 7 осіб, в Іланецькому районі та місті Очакові по 5 осіб. 3 особи захворіло в Баштанському районі, 2 особи в місті Вознесенську і 1 особа в Вознесенському районі. Померло за минулу добу 3 особи, це 2 чоловіки, обидва 70 років, один мешканець Арбузінського району, інший мешканець міста Миколаєва. Знаходилась на стаціонарному лікуванні у Первомайській ЦРЛ та у міській лікарні номер 1. І також померла одна жінка 71 року, мешканка міста Миколаєва, знаходилась на лікуванні в міській лікарні номер 5. Чого померлих зареєстровано 102 особи. Одужало за минулу добу 19 осіб. У Миколаєві поліцейські затримали 38-річного чоловіка, який намагався розрахуватись за купівлю автомобіля фальшивими гривнями. Житель села Весела Балка Казанківського району розмістив в інтернет-мережі оголошення про продаж свого автомобіля Audi A6. На оголошення відкликався потенційний покупець, який домовився про зустріч і купівлю автомобіля. Але своєю поведінкою одразу викликав підозру, тому що не цікавився взагалі цим транспортним засобом, а готовий був одразу його придбати. Діставши гроші, власник авто побачив, що вони підроблені одразу, тому що на деяких купюрах була розмита фарба. Почав пред'являти претензії, на що зловмисник зателефонував комусь та попросив його терміново забрати. Чоловік зрозумів, що мав справу із злочинцем, тому схопив його, тримав разом зі своїми родичами до приїзду правоохоронців. 68 тисяч фальшивих гривень поліцейські вилучили та направили на експертизу. 38-річного чоловіка, який намагався збути підроблені гроші у виді банкнот номіналом по 500 гривень та незаконно придбати автомобіль заявника, слідчі затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження одразу за двома кримінальними правопорушеннями. За частиною першої статті 199 Кримінального кодексу України – це збут фальшивих грошей, а також за частиною другої статті 15, частиною першої статті 289 – це замах на незаконне заволодіння транспортним засобом. Санкції інкримінованих статей передбачають покарання до 5 років позбавлення волі. Зловмиснику вже повідомлено про підозру у скоєнні вказаних кримінальних правопорушень. Вікторія Андрушків, новини на Суспільному, Миколаїв. Дев'ята команда першої ліги проти третьої. 11 жовтня у шостому турі другого за статусом футбольного дивізіону України Миколаїв на власному полі прийматиме Гірник Спорт з Полтавської області. Минулого сезону команди зіграли між собою два матчі. У першій зустрічі перемогу на виїзді здобули Корабели 1-3. У другому матчі сильнішою була вже команда з Горішнів-Плавнів – 0-3. У новому сезоні в рамках першої ліги команди зіграли по 4 матчі. Миколаїв під керівництвом Іллі Близнюка здобув 2 перемоги та 2 поразки. Корабели переграли херсонську команду «Кристал» і краматорський «Авангард» та поступилися харківському «Металісту 1925» і «Альянсу Сумщини». Гірник «Спорт» під керівництвом Ігоря Жабченка має у своєму активі 3 перемоги та 1 нічию. Команда з Полтавської області переграла Кременчуцький Кремінь, ВПК «Агро» з Дніпропетровщини і Тернопільську Ниву, а також поділили очки з Одеським Чорноморцем. Матч між Миколаєвом та Гірник Спорт відбудеться 11 жовтня о 15:00 на Миколаївському центральному міському стадіоні. На цьому наш ефір завершено. Більше інформації у нашому наступному випуску о 19:00. Зустрінемось!